Мої вітання! В ефірі програма «Метроном». Сьогодні ми спробуємо розповісти об'єктивно та відверто про безробіття і зайнятість особливої категорії українців – людей з інвалідністю. Наскільки готове суспільство допомагати їм у пошуку роботи? І які гарантії вони мають у цьому питанні від держави? Отже, сьогодні в полі зору програми «Метроном» – це болюча і вельми дошкульна для України тема. Бо безробіття в нас досить високе, тим паче тепер, коли зі Сходу приїздять тимчасово переміщені особи, які теж шукають вакансій. Розпочнемо з історії Дмитра – 28-річного хмельничанина, який має третю групу інвалідності. Незважаючи на стан здоров'я, молодий чоловік здобув освіту. Університет Україна розвитку людини. Секретар-референт, друга незакінчена освіта. На жаль, диплом не гарантує працевлаштування. Додаткових незручностей зазнають люди з інвалідністю. Роки два я, як мінімум, вдома сидів. Пробував, нікуди не брали. А чому? Що казав? Через те, що група, що, мов, не треба. Незважаючи на попередній невдалий досвід, зараз у юнака все гаразд. Вже 7-й рік він на рівні з іншими працює у продуктовому супермаркеті. Каже, роботою задоволений. Подібна історія також у Сашка. Хлопець живе з бабусею, має третю групу інвалідності і на пошуки роботи витратив 3 роки. На співбесідах не відмовляли прямо, говорили, що передзвонять. На що ж роботодавці звертали більше уваги – на інвалідність чи на кваліфікацію? У школі тупіше вчився, на бухгалтера вчився. Старання хлопця все ж привели до позитивних результатів. Зараз він працює у супермаркеті відомої торгівельної мережі. Спочатку то на касі було, зараз тут. Викладаю товари. Зміна триває 8 часов у нас. Роботою 16 днів. На жаль, у товаристві молодих інвалідів є й не такі позитивні приклади. Дівчина Марина поділилася з нами своєю історією. Я з міста Хмельницького. Я народилася в Хмельницькому і до цих пір і проживаю в Хмельницькому. Навчалася, так як завжди, і в школі закінчила 11 класів, а тоді пішла в університет Україна. Вивчилася там на діловода і отримала диплом. У мене є вища освіта. На жаль, я маю групу інвалідності, я інвалід дитинства. Так сталося, була така ситуація. І зараз я шукаю роботу. Нас не можемо знайти, інваліди, не можемо знайти роботи. Я числюся в товаристві молодих інвалідів. Там мені також допомагають знайти роботу, але, на жаль, немає. Просто всі відказуються, тому що знають, що людина з інвалідністю. І, може, бояться, може, просто не хочуть, а хочуть більш здоровіших людей. Коли я по об'явам ходила, шукала роботу, то мені казали, що вони мені зателефонують. Правда, я спочатку не розказувала, що в мене є група інвалідності, але потім мені давали анкету, і я там підкреслювала, що є група інвалідності. Вони мені казали, ми вам зателефонуємо, в ітогі так і ніхто не телефонував. Також була написала в сільпо анкету. Мені сказали, що місце освободиться, ми вас обов'язково візьмемо. Вам зателефонуємо, вам обов'язково і візьмемо вас обов'язково. До сих пір чекаю їхнього телефону, дзвінка. Пошуки роботи 2 роки. В основному куди мене беруть, це агітатором. Коли в нас відбувалися президентські вибори, парламентські вибори, то мені пропонували бути агітатором, то я соглашалася, отак і заробляла собі на життя. Тимчасова робота трапляється час від часу, а пошуки постійної тривають. На жаль, в інтернеті я не використовую, в інтернеті не шукаю роботи. В основному ходжу, дивлюся, там є такі афіші, де клеюється робота. Беру, дивлюся, телефоную, йду туди,
На жаль, немає ніякого результату. Я, коли закінчила університет, створила центр зайнятості. От. Там мені знайшли роботу. Я пішла працювати в арсенал-центр і працювала оператором комп'ютерного набору. От. Поки керівник був, було все нормально. Но коли його повесили, він уїхав в Київ і замість нього прийшов другий. На жаль, мене заставили, щоб я написала заяву і уволилася звідти. Так я і пішла, а потім так знов прийшла в центр зайнятості, знов хотіла стати на облік у них. Але вони мені сказали, що неможливо, потрібно, щоб пройшло 2 роки. Я консультувалася з юристом, юрист мені сказав, що такого бути не може, що вони повинні обов'язково мене зареєструвати. Але вони сказали, що моя анкета в них є, ну тільки щоб я приходила і на їхніх стендах дивилася там собі роботу. А так, щоб офіціально зареєстровано, немає. В наш час люди не знають своїх прав і, звісно, вже хотілося б, щоб юрист проконсультував не тільки мене, а й багато нашої молоді з такими можливостями. Чи можу я все ж таки стати в центр зайнятості і чи положено мені працювати на якихось роботах, а не так, як говорять, ми вам зателефонуємо, або, на жаль, ви нам не підходите, бо у вас є група інвалідності. Ну, я же ж не лежача людина. Слава Богу, ходжу, розумію. В університеті вивчилася, здобула все ж таки освіту. І щоб я не змогла працювати, ну, теж ж це несправедливо. Ми побували в обласному центрі зайнятості, щоб дізнатися, яку допомогу при працевлаштуванні людям із особливими потребами може надати держава. Всього на обліку у службі зайнятості протягом січня-червня місяця перебувало 1906 осіб з інвалідністю. Вони охоплені і профорієнтаційними послугами, і взагалі всіми соціальними послугами, які надає служба зайнятості. Результатом надання таких послуг явилося те, що кожного п'ятого з цієї категорії осіб працевлаштовано. Незважаючи на те, що роботодавці небагато вакансій заявляють саме для цієї категорії осіб. Якщо дивитися по вакансіях, то 186 вакансій було роботодавцями подано саме для цієї категорії осіб. Крім для того, щоб забезпечити їм якісне працевлаштування, вони також залучаються до професійного навчання. До професійного навчання протягом того періоду, який я зазначив, було залучено 131 особа. Як правило, після професійного навчання всі особи працевлаштовуються, тому що професійне навчання організовано під конкретне замовлення роботодавця. Наперед договір, тоді навчаємо. Крім цього, особи з інвалідністю залучаються до громадських робіт і робіт тимчасового характеру. До таких робіт було залучено 164 особи. Ну, стосовно категорій осіб, які в нас є, ну, переважно, якщо проаналізувати їх кваліфікаційний склад, осіб, які в нас перебувають на обліку, то це переважно особи з вищою освітою і з базовою вищою освітою. А роботодавці, от з тих вакансій, що я вам сказав, роботодавці нам пропонують переважно кваліфікованих робітників і некваліфіковані роботи. Тобто це одна із проблем, це дисбаланс на ринку праці. Люди одні є, а інших роботодавці потребують. Більше потребують робітничі професії. Причому робітничі професії – це робітники з інструментом, робітники, які працюють на технологічному устаткуванні, на контрольно-вимірюваних приладах. Ну, зрозуміло, наша область така специфічна, нам все є. І сфера торгівлі потребує багато працівників, і сфера обслуговування потребує багато працівників. На такі посади ми їх працевлаштовуємо. Ну, ті люди із тих 356 осіб, яких ми працевлаштували за цей період, це і бухгалтер, це і продавець, це і консультанти –
різноманітний, і електрогазозварники, і охоронники, і масажисти, і перукарі. Тобто до нас, у нас інвалід – це не та людина, яка взагалі не може нічого робити. Ну, знаєте, у нас інвалід рухається різні групи. Переважно це інвалід третьої групи, загального захворювання. Нам би полегшило роботу, якби для, коли надається людині інвалідність, їм видається індивідуальна програма реабілітації. Так от, якби в цих програмах реабілітації були чітко вказані роботи, які рекомендовані цим людям, нам було б легше підбирати їм роботу. Відповідно закону України про основи соціальної захищеності інвалідів, роботодавців, яких в штатному розписі 20 і більше працівників, зобов'язані передбачати працевлаштування, так називаємо, 5% квота працевлаштування 5% інвалідів, осіб з інвалідністю. Із підприємств, які не виконують цей норматив, переважна більшість, 84%, це підприємства і установи, які фінансуються з державного і місцевого бюджету. Тут є поважна причина. В них штатний розпис, і вони за штатний розпис не можуть вийти. У них чітко затверджений штатний розпис. Зрозуміло, що вони людей не можуть викинути на вулиці і прийняти на їх місце особи з інвалідністю. І тут така проблема. Ну, за сьогоднішнім законодавством вони не несуть відповідальності за те, що не виконують цю квоту. Людина з інвалідністю, коли вона перебуває на обліку служби зайнятості, вона відноситься до категорії, яка має додаткові гарантії, як ви кажете, у працевлаштуванні. Зрозуміло, що якщо в нас поступає вакансія, яка підходить саме людині з інвалідністю, то в першу чергу така вакансія пропонується даній людині. Ну, у нас багато категорій таких, це і молоді люди, це випускники, і от якраз передпенсійного віку, і особи з інвалідністю. В першу чергу вакансія пропонується такій категорії людей. Війна на сході нашої країни триває, і бійці, які повертаються додому, також потребують працевлаштування. Чи є серед них люди з інвалідністю, і які особливості їхньої зайнятості? На сьогодні в нас немає демобілізованих після участі у антитерористичній операції з інвалідністю. У нас є, перебувають на обліку 209 осіб, які демобілізовані. Але, на щастя, осіб з інвалідністю поки ж між них немає. Ми також не працюємо, це складна категорія, ми розуміємо їхній психологічний зрив був, скажімо такий. Але працюємо, на сьогодні вже 19 працевлаштовано, навчаємо одноразову допомогу для відкриття власної справи одна особа отримала. І серед осіб з інвалідністю також є 32 особи, які отримали одноразову виплату допомоги для започаткування власної справи. Для таких осіб, які хочуть започаткувати власну справу, в нас є консультації, не тільки до яких ми залучаємо і представників податкової адміністрації, і працівників управління соціального захисту, регуляторної політики. Тобто є такий консультативний пункт, в якому вона може отримати ці консультації. Люба особа, в тому числі особа з інвалідністю, коли вона приходить за послугами до служби зайнятості, незалежно, вона має статус безробітного чи не має статус, вона має право на отримання консультації фахівців служби зайнятості. Коли вона набуває статусу безробітного, її запрошують на різноманітні семінари. Це семінар з техніки пошуку роботи, це семінари особливої зайнятості інвалідів, семінари з розвитку підприємницької діяльності, проводяться семінари з роботодавцями, на яких обов'язково акцентується увагу на дотриманні вимог квоти 5%, обов'язково акцентується увага на обов'язково легальних трудових відносинах з працівниками своїми. І служба зайнятості також стимулює роботодавців для того, щоб вони працевлаштували і осіб з інвалідністю, і взагалі безробітних. У нас існує такий стимул, як компенсація єдиного соціального внеску роботодавця за працевлаштування на новостворене робоче місце. От так от, з компенсацією такого внеску в нас вже працевлаштовано в цьому році більше 200 чоловік, більше 300 чоловік. В тому числі більше 20 чоловік інвалідів. Як бачимо, Державна служба зайнятості працює. Якщо маєте потребу, не втрачайте можливості отримати необхідну інформацію та допомогу.
Громадські організації, які надарма вважаються рушійною силою будь-якого суспільства, теж готові працювати в цьому розрізі. Наприклад, у Хмельницькому товаристві молодих інвалідів уже не одній людині допомогли знайти роботу, хоча це було, повірте, непросто. Проте цій громадській ініціативі ніде приймати своїх членів, адже у неї навіть немає приміщення. Це створює додаткові проблеми, яких могло й не бути. Сам процес працевлаштування молодих людей, старшого віку людей, тих людей, що мають інвалідність, він має носити більш глибинний характер. В чому це полягає? Тому що людина повинна бути досконало вивчена, тобто її нахили і її здібності, і плюс її фізичні або ментальні можливості. На превеликий жаль, служба зайнятості немає таких ресурсів, там більш статистичні показники потрібні. Якщо говорити про громадські організації, ми готові, і ми вже це робимо, ми працюємо з конкретними людьми, підшукуючи їм роботу. І в певний час, безумовно, вивчаючи їх. Де ми вивчаємо людей? На тих заходах, які ми проводимо, в тому числі комунікативні заходи. І спасибі нам допомагають психологи Хмельницького міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Допомагають і служба зайнятості, коли нам потрібен якийсь спеціалізований, до прикладу, семінар навчальний провести, чи просто тренінг. Теж йдуть нам на зустріч. Але це є, так би мовити, розвиток комунікації для того, щоб люди потім могли більш комфортно себе почувати і знати, як і де спілкуватися, як себе презентувати тому чи іншому роботодавцю. Але от в силу певних фізичних обмежень людина не може працювати, до прикладу, раніше 10-ї не може на роботу прийти. І от цим питанням якраз повинні громадські організації, і ми це потрошки робимо, ми повинні вчити ще й роботодавців працювати з цими людьми, як з ними контактувати, як йти на зустріч, а де вимагати. Повинні готувати ті робітничі колективи, куди працевлаштовується людина з інвалідністю, з тим, аби вони адекватно сприймали цю людину, адекватно сприймали її якісь нахили і якісь неможливості при виявленні неможливих якихось моментів, вони повинні десь підсобити, підказати, десь, можливо, графік роботи трошки змістити в ту чи іншу сторону. Тобто такі суто житейські практичні навички, це повинні якраз робити громадські організації. На сьогоднішній день ми готові, ми трішки це робимо в силу того, що ми не маємо базового свого приміщення. От це молодіжне товариство. Вже скільки років нам ніяк не можуть надати приміщення. Але ж головне завдання цього товариства якраз і є працевлаштування молоді з інвалідністю. Достатньо сказати, що більше 100 молодих людей працевлаштовано, а от група десь близько 30 молодих людей, які можуть працювати тільки в своєму такому оточенні серед рівних, от таку роботу ми не можемо налагодити без відповідних приміщень. Що вони можуть робити? Це творчий розвиток молодої людини. Руками робити якісь вироби, вони можуть мати реалізацію ці вироби. Це так, як це робиться у всьому світі. Ті ж в Сполучених Штатах Америки, в Європі, навіть у цих організацій, чи то міська мерія, чи то губернатор штату, вони закуповують ці сувеніри і вони їх дарують тим делегаціям, які приїздять в ту чи іншу місцевість. В даному випадку не головне завдання високих заробітків, головне завдання – то, що ця людина, молода людина, буде соціалізована, вона буде відчувати, що вона потрібна суспільству. Якщо потрібно, відповідно до неї, вона буде до себе вже і більше вимоги ставити. Для кожного дуже важливо знайти свою справу. Люди з особливими потребами відчувають ще й значно більшу необхідність бути корисними суспільству, незважаючи на свої вади. Працюючи, вони відчувають себе справді потрібними та успішними. Отож, бажаю кожному отримувати від роботи не лише зарплатню, а й задоволення. Чекаю на зустріч за тиждень.